В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. У Вознесенську поліцейські вилучили у місцевого жителя 23 кущі коноплі. Наркотичну рослину чоловік вирощував на присадибній ділянці. Під час обшуку в будинку поліцейські знайшли ємність із насінням коноплі. За словами 45-річного чоловіка, кущі він вирощував суто для власного вжитку. Все вилучене з місця події направлено на експертизу. За незаконне вирощування наркотичної рослини чоловіку загрожує покарання – від штрафу до обмеження волі строком до 3 років. У Миколаєві на центральному стадіоні відбувся 4-й міжнародний професійний турнір зі змішаних бойових мистецтв – ММА. Турнір «Дорогу нескореним» організовують 4-й рік поспіль. У ньому беруть участь професійні ММА-бійці з України та за кордону. Змагання присвячені бійцям, які загинули під час антитерористичної операції. Вони приурочені до гибелі мого товариша Андрія Балагана. Він воював в полку «Азов». Взагалі це перший азовець, який загинув на війні. Етнічно він був росіянином, але жив у Миколаєві останні роки свого життя. І одним з перших пішов і на Майдан, а згодом і на фронт. 4 міжнародні бої. Будуть у нас гості із Франції, з Іспанії, з Киргизстану та з Молдови. Будуть 3 поясних поєдинки за звання чемпіонів. Тому я думаю, що доволі цікаво і дуже адреналіново буде сьогодні в октагоні. Цей турнір має статус професійного, тож за ходом змагань слідкували судді міжнародного рівня. Побіда засчитується достроково в случае здачі суперника. Перемога зараховується достроково у випадку здачі суперника, нокауту, больового та задушливого прийому та за станом здоров'я. Спортсмен не може продовжувати за рішенням лікаря. Ну і у секунданта є можливість у будь-який момент зупинити поєдинок, аби зберегти здоров'я спортсмена у наступних боях. Добавляй рукою, Міша. У першому двобої у найлегшій вазі на ринзі октагоні зійшлись спортсмен з Вінничини Вадим Сакал та киянин Михайло Ісай. Бій тривав 2 раунди. Перемогу здобув Михайло Ісай, застосувавши больовий прийом. Михайло Ісай, ваша фаніслезує! Дякую за організацію, дякую за те, що прийняли прекрасно в цьому місці. Емоції переможця. От, прекрасна погода, прекрасні люди, прекрасне місто. На стадіоні за бійців вболівають миколаївці. Бій ось зараз був гарний. Задушливим прийомом виграв хлопець. Побачив оголошення в місті, вирішив провести час із другом. Бійці були хороші, гарний рівень. Якби все нормально. Давайте продовжимо дивитись. Зараз перший раунд, я відкланююсь. Рука, нога, бац. У турнірі взяли участь 22 спортсмени. На ринзі у двобоях зійшлось 11 пар. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Поки що це все. Наступний випуск дивіться о 8:30. А зараз на вас чекає Інна Савіцька і команда «Нового дня».